Будинок на вулиці Героїв 55-ї бригади 61 оточений квітами. Сьогодні його жителі висадили 500 кущів троянд позаду будинку. Загалом 7 сортів – Венеція, Марусія, Ейфелева вежа та інших. Ще 450 кущів висадили 23 жовтня з боку першого під'їзду. Відтепер колись недоглянутий газон, порослий травою та деревами, не впізнати. Я живу в цьому домі 30 років. Я живу у цьому будинку 30 років. Я вийшла сюди не тому, що я тут живу. Я хочу, щоб було всюди красиво. Біля будинку завжди повинно бути красиво. Коли квіти всюди, це подвійна, потрійна краса. Це, ну, для наших дітей. Якщо не ми, то нікому. Допомагали з висадженням троянд жителям фахівці з вирощування та розпосюдження декоративних рослин. Кущі троянд придбав за власні кошти житель цього будинку Ігор Моїсеєнко. Каже, раніше звертався до депутатів по фінансову допомогу для облаштування території біля будинку, але ніхто не відгукнувся, тож вирішив діяти самотужки. Чоловік розповів Суспільному, на квіти витратив понад 52 тисячі гривень. Голова правління ОСББ будинку на Героїв 55-ї бригади 61 Ірина Журавльова розповідає, поліпшення щодо благоустрою і безпеки жителі відчули після того, як стали об'єднанням співвласників. Ми міняли відмостку, робили тротуари. Біля сміттєвих баків нам завозять сміття звідусіль. Це і Зелений Яр, і оточуючі будинки, всі складають. І ось ми вивезли у вівторок два КАМАЗи, повних зверху сміття. Розгортали також, згрібали силами мешканців, грібли. Все це робиться не для чогось. Ми живемо тут. Це наш район, це наше місто. І якщо кожен з нас буде щось робити для блага цього міста, тоді ми будемо жити в квіточому саду, правда ж? Якщо ми не будемо вкладати свої сили, докладати своїх зусиль, то у нас нічого не буде. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.